Два правопорушення протягом дня. Власний рекорд установив дніпрянин. Вранці чоловік угнав москвич. Поліцейські склали на нього адмінпротокол. А вже вночі злодій в стані алкогольного сп'яніння зазіхнув на службовий автобус, який належав КП «Дніпровський електротранспорт». Втікаючи, він ледве не збив пішохода на вулиці Володимира Мономаха. Транспортний засіб вдалося заблокувати. Водій був у неадекватному стані. На силу його витягли з салона і змусили давати показання. Кермувальник лаявся і відмовлявся пройти огляд. Наразі хуліган затриманий. Крапку в цій історії мають поставити слідчі. Тихонько послухай. Там ще слідство, як мільйон гривень стоїть. Більше твоя квартира. Ти наступив. Хочеш, щоб тебе 5 років витачили зараз.